Дві сотні підопічних хмельницького притулку стерилізатора зустріли нашу знімальну групу гучним гавканням. Директор каже, так собаки реагують на всіх чужинців, які заходять на їхню територію. Саме наближається час обіду, працівник притулку Ігор готує три види каші та м'ясний бульйон для них. Для цуценят, виходить, вариться рис, в першу очередь. Потім вариться гречка, теж для цуценят. Потім йде овсянка, десь кілограм до 60-70 кілограм. М'ясо є, ми от бульйон, це виходить, варимо постійно. Більшість харчів притулок привозять волонтери, каже завідувач закладу. Грошей, які виділяє міська влада, не вистачає. Зі слів Олега Кошового, на початку року, коли формували бюджет притулку, собак було вдвічі менше. Тепер їх 200. З початку цього року нам підкинули біля 60 цуценят. Ми їх теж не можемо викинути за забор, тому що вони не адаптовані. Місто виділило в 3 рази більше коштів на стерилізацію. Це 1000 собак і котів. Відповідно, і навантаження збільшилось. Тварин після стерилізації та інших хірургічних операцій поміщають у вольєри в критому приміщенні, колишньому корівнику. Застеклили тут вікна, вичистили більше машини, сміття, ну і зібрали будматеріали і за допомогою волонтерів почали будувати. І фактично тут за 1,5 місяця, за 2 ми збудували 8 вольєрів. В ізоляторі наразі перебуває і барсик, який травмував лапи, коли його волокли прикутував ланцюгом до машини. Для нього знайшлися нові господарі. Кожен місяць нам вдається десь середня так статистика 5 собак місяць пристроювати. Олег Кошовий каже, трапляється, що собак повертають в притулок. А цей пес, який сумує в вольєрі, надовго запам'ятає людей. Він потрапив в притулок з перебитим лопатою хребтом. Собаці зробили операцію. До всіх пролікованих навідується ветеринар. Привозять сюди собак зазвичай волонтери. Майже кожен день у нас є якісь нові собаки, які постраждали від людей. Чи машина збила, чи десь в річки впала, чи ще десь. Отруєння дуже часто. Обов'язки 8 працівників притулку не ділять, каже завідувач, який сам власноруч майструє будки для нових підопічних. До холодів мають зробити приблизно 40 осель для цуциків. Ми до морозів готові, тому що ми привезли і терсою запаслися, і сіном, соломою, так що всі будки будуть утеплені і все буде добре. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.